Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. В студії з вами я, ведуча Соломія Струс. Вдесяте за 3 місяці ремонтуватимуть висотний обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі. Вчора близько 23-ї години в нього в'їхав автомобіль. Повідомив про це головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич. За його словами, їхнє підприємство ремонтуватиме обмежувач руху. Скільки триватиме ремонт і його вартість – невідомо. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Це перехрестя вулиць Об'їзна та Протасевича. Тут 19 листопада о 22:40 автомобіль збив висотний обмежувач руху. Про це розповів водій Віктор Онишків. Ну, я їхав в 10:45, десь так, то зупинився, він вже лежав, поліції ще не було. Я позвонив, визвав поліцію, вже поїхали, то охоронець, який тут охороняє, казав, що в 10:40 білий бус його збив. І одразу поїхав, не зупинялися. Він стояв от там, був такий зігнутий на забор, зігнутий буквою «П», і лежав, половина полоси тільки була відкрита для проїзду. Це відео Віталія Попківа. Головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич каже, що обмежувач руху розламаний надвоє та деформований. Яка вартість ремонту – невідомо. Зараз оглядають його люди і працівники, і тоді після огляду буде вже встановлена конкретна вартість даного ремонту. Цей раз він пошкоджений найбільше з всіх разів. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Віти каже, що обмежувач руху не підніматимуть, оскільки Гаївський міст в аварійному стані. За його словами, обмежувач руху та попереджувальні знаки видно здалеку. Це є світло відбувається плівка на цьому обмежувачі, яку видно здалека, тим більше знаки стоять. Подивіться, в будь-яку сторону знаки стоять. То водії кажуть, що їх не видно, цей знак. Ну, то хай, ну як не видно, як це світло відбувається. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Останній раз висотний обмежувач збили 11 листопада. Тоді у нього в'їхав автомобіль «Рено Мастер». Ремонтували обмежувач тиждень і встановили його на Гаївському мості 18 листопада. Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини відкрили в обласному центрі. Знаходиться він у приміщенні колишньої школи мистецтв на вулиці Медовій. Сьогодні там відбуваються виставки, презентації проєктів, спецпогашення поштових конвертів та марок, розповів виконувач обов'язків директора цього музею Євген Філь. За його словами, на відкритті музею діє 9 локацій, одна з яких – бібліотека ОУН з Лондона. Її передала Українська інформаційна служба. Це знаходиться точно 3 тонни, 495 кілограм книг, журналів і газет. Це українська діаспора подарувала для Музею національної визвольної боротьби Тернопільщини. Тут відображено все те, що діаспора видавала свої роки, а також період 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті, можна сказати, до 2000-х років. На репрезентації музею зараз перебуває наша кореспондентка Анастасія Чичко. Дивіться її репортаж о 17-й годині. Від сьогодні за перевезення дітей без автокрісел водіїв штрафують. Суму штрафу – 510 гривень за перше порушення, по 850 гривень за наступні протягом року. Про це повідомив Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України. Згідно з правилами дорожнього руху, водіям забороняється перевозити дітей молодших 12 років або зріст яких менше 145 сантиметрів без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину ременями безпеки. Як повідомив начальник відділу патрульної поліції області Руслан Хом'як, з початку року на Тернопільщині 5 дітей загинули та 57 були травмовані в дорожньо-транспортних пригодах. У Бережанах відкрили пам'ятну дошку жертвам нацистських репресій, які загинули у Другій світовій війні, повідомив заступник голови міста Бережан Олег Захарків. За його словами, пам'ятну стелу встановили на фасаді будинку по вулиці Степана Бандери, 6, неподалік саду священника Бачинського. Там у листопаді 1943 року німці розстріляли 18 осіб. Ініціювали встановлення пам'ятної дошки родичі загиблих, каже Олег Захарків. За його словами, вартість стели – 4 тисячі гривень. Гроші виділили з міського бюджету.
У Тернопільській обласній лікарні зараз оперують травмованого, який вчора вранці потрапив у ДТП біля Збаража, повідомив завідувач відділення торакальної хірургії Віталій Мальований. Одну з трьох травмованих, які вчора перебували в травматологічному відділенні Збаразької районної лікарні, перевели у реанімацію Тернопільської обласної лікарні. Водія зі Збаразької лікарні перевели до Тернополя в першу міську лікарню. Ще одна травмована залишається у Збаразькій лікарні. Її також планують перевести в обласну. Про це розповів завідувач відділення Збаразької районної лікарні Михайло Сава. Нагадаю, четверо людей травмувалися у цій аварії та двоє загинули. Ось кадри з місця аварії. Це сталося вчора близько 9 години ранку. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у «Фольксваген Крафтер». В салоні легківки були п'ятеро людей. Двоє з них – водій та пасажирка, жителі Збаращини, загинули. Водію, який вчинив ДТП, інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років і позбавлення водійських прав, каже Сергій Крета. Семеро родичів загиблих у російсько-українській війні із Херсонської області висадили алею дубів у селі Лішня, що на Кременеччині. Про це повідомив місцевий священник Андрій Любунь. За його словами, висадили 145 дерев, бо саме стільки бійців із Херсонщини загинуло під час війни на сході України. Садили червонолисті канадські дуби. Алею висадили біля каплиці у Лішні, бо це єдина в Україні каплиця, у якій є гранітні плити із прізвищами загиблих бійців з кожної області, розповів Андрій Любунь. Висаджувати дерева родичам загиблих бійців з Херсонщини допомагали пластуни та учні Білокриницької школи. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17:00. Також заходьте на наш сайт або Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі!